що для вас означає незалежність України? Для мене незалежність – це можливість вибирати спосіб життя, можливість вибирати роботу, можливість жити так, як людина хоче, так, як хоче спільнота, в якій ти проживаєш. Для мене незалежність – це, перш за все, це можливості. Можливість бути почутим, можливість мати право вибору і відстоювати свою думку. Незалежність – передусім право вибору. Право вибору, в якому напрямку рухатись. Для мене це надзвичайно важливе свято, як для кожного українця, тому що це є наша свобода, це є наша воля, це є наша гордість, що ми вибороли для себе таке визначне національне державне свято, як незалежність. Незалежність – це насправді ще величезна така боротьба за це все і за світом, і яку вона навіть зараз має і буде мати, але насправді це все є у кожної держави. І я вважаю, що кожна держава має через це пройти. У нас вже вагома історія, але вона може стати ще більшою. Незалежність України означає передусім вільність, свободу для кожного громадянина. Незалежність як в сфері діяльності кожної людини чи праці, так і в особистому житті. Я би хотіла побажати нашим землякам таких банальних і, напевно, небанальних речей – це прагнення до єдності, прагнення до порозуміння, до якогось такого діалогу, вислухати один одного і зрозуміти, що президенти змінюються, політичні сили змінюються. Єдине, що є незмінним – це є Україна, українська мова, віра, наші традиції. В своїй країні я б хотіла побажати терпіння, наснаги і, звичайно, як такового того духу, який є в наших українців, є у кожного, і вони, щоб його не забували. Передусім миру, миру, спокою і перемог. Перемог для впевненості в собі, щоб ми могли перемагати на світових аренах, перемагати своїх ворогів явних і укритих, і досягати своєї мети. Хотіла би побажати їм щастя, процвітання у своїй країні, щоб вони відчули себе такими українцями, яких їхня країна підтримує і яка надає їм оті ж можливості. Побороти і здобути ту незалежність, яка виборювалася стільки років, повернути всі території наші, козацького здоров'я, ну і як по-польськи, всього найвищого. В Україні українцям хочу побажати від чого серця здоров'я, терпіння, енергії. І ну, щоб вони широкополі Дніпро і круче було видно, було чути по всій Європі. Які левади мліють за селом, яка п'янка й медова в липні спека. Змішались в небі хмари з молоком, мандрує полем молодий лелека. Як височіють гори поміж хмар, як пнуться гордо до самого Бога. Гуцульська ватра, мов через димар, колоною здійметься невагомо. Це Україна, це моя земля, свободою просякнута навіки. У світ пустила свого корабля туди, де ще зійдуться усі ріки. І неважливо, де тепер живеш. У серці рідний край і рідна мова. Ми всі колись повернемось, а вже ж, бо кожен птах вертається додому.